Опалювальний сезон у Коломиї офіційно стартував. Проте через гарні погодні умови вмикати тепло в установах поки не поспішають, розповів заступник Коломийського міського голови Михайло Білоус. Якщо температура повітря 3 дні триматиметься на позначці плюс 8 градусів, то батареї в бюджетних установах будуть гарячими. Рішенням виконавчого комітету Коломийської міської ради опалювальний сезон в Коломиї розпочато. Закон України про теплоенергетику говорить про те, що він розпочинається в кожному регіоні в залежності від погодних умов. Розповів Михайло Білоус. Розпорядження голови обласної державної адміністрації видано вже давно. Опалювальний сезон розпочався з 1 жовтня. Це зроблено для того, щоб люди, які мають, не мають лічильників, мають пічне опалення, щоб їм могли газовики розпломбувати газові прилади, щоб вони могли собі розпочати тоді, коли вважають за потрібне. Що стосується міста Коломиї, до нас зверталися школи-інтернат, є медичні заклади, і всі заклади навіть не міського підпорядкування, а в більшості випадків обласного, тобто це онкодиспансер, тубдиспансер і так далі, ті всі диспансери, які мають обласне підпорядкування, для того, щоб вони мали право розпочати опалювальний сезон, має бути рішення виконавчого комітету Коломийської міської ради. Щодо міських бюджетних установ, то поки тут опалювальний сезон ще не розпочато, оскільки на вулиці тепло. Не було 3 днів поспіль середньодобової температури нижче плюс 8 градусів, розповів Михайло Білоус. Проте деякі приміщення таки доводиться обігрівати. Звертаються до нас і батьки, і вихователі дитячих садків, що десь в окремих групах ранком буває інколи холодно. То вони отримали дозвіл іншими джерелами енергії. Підняти температуру – це питання стоїть буквально 15-20 хвилин для того, щоб її трошечки стабілізувати. Тому що сьогодні, наприклад, було 13 градусів рамком. У день, я думаю, буде цілих 18. Тому опалювати просто зараз сенсу ніякого немає. Газове управління проводить розпломбування всіх газових приладів. В зв'язку з вчорашнього дня, тобто з днем початку, офіційного початку опалювального сезону, графік у них є, вони зараз працюють. Як тільки погодні умови і температурний режим буде нижче цих норм, ми розпочнемо повноцінний опалювальний. Теплоенергетика Коломиї фактично 100% готова до зими. До слова, багато шкіл та садочків мають локальні котельні, які знаходяться на балансі управління освіти. Ми стараємось йти таким шляхом влаштування локальних котелень, тому що менші затрати і легше якраз і запустити це в експлуатацію, менша потужність котлів. В деяких котельнях залишили ще котли, які були встановлені для опалення і житла. Так як житла в нас зараз нема, котли набагато більшої потужності, ніж вимагають сьогодні ті опалювальні приміщення, то ця робота проводиться і далі буде проводитись на заміну їх на меншої потужності для того, щоб ефективно використовувати енергоносії. Та й загалом нині влада працює над стратегічним завданням. Це перехід на альтернативне опалення, встановлення котлів на твердому паливі. Як наслідок, це мінімальне споживання газу і значна економія коштів.